Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Лучани знову стали на коліна перед домовиною героя. Чому перекрили рух транспорту на одній з вулиць обласного центру? У Луцьку скликали позачергову сесію міськради. Для чого і що вирішили? Розпочалася 377-ма доба російського повномасштабного вторгнення. Протягом минулої доби ЗСУ відбили понад 140 атак армії Путіна. Основні зусилля ворог зосереджує у веденні наступальних дій на 5 напрямках – на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Та наші військові дають їм потужну відповідь. За минулу добу Збройні сили України докинули до пекла 1060 російських вбивць. Тож за час повномасштабної війни в Україні загинули вже майже 155 тисяч окупантів. Українські прикордонники показали, як ліквідували вагнерівців-штурмовиків у Бахмуті Донецької області. Днями група вагнерівців намагалася атакувати один із опорних пунктів наших захисників. У ближньому бою штурмовиків зупинили. Втративши частину сил, ворог почав відходити. Аеророзвідка Нацгвардії вистежила втікачів, а прикордонники-мінометники знищили щонайменше 7 загарбників. Вчора окупанти з мінометів та артилерії масовано обстріляли міста і села на Донеччині. Снаряди влучили у приватні будинки, господарські споруди та автомобілі. Загинула пенсіонерка. Ще 8 людей отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення. За минулу добу російські загарбники 65 разів вдарили по Херсонщині. З них тричі по житлових кварталах Херсона. Через обстріли у місті пошкоджено приватні будинки. Четверо жителів області дістали поранення різного ступеню тяжкості. Під вогнем була і Харківщина. Російські ракети пошкодили з десяток житлових будинків, господарські споруди та навчальний заклад. Також влучили у місцеву пожежну частину. Люди, на щастя, не постраждали. Назвали ім'я героя, якого росіяни вбили за вигук «Слава Україні». Нагадаю, вчора у соцмережах та ЗМІ поширювали відео розстрілу військовослужбовця Збройних сил України, якого російські окупанти стратили після слів «Слава Україні». За попередніми даними, загиблий воїн 30-ї окремої механізованої бригади Тимофій Шадура. Чоловік вважався зниклим безвісти з 3 лютого 2023 року після бойових дій у районі Бахмут. Нині тіло нашого військовослужбовця знаходиться на тимчасово окупованій території. У бригаді наголошують, що остаточне підтвердження щодо особи буде встановлено після повернення тіла та проведення відповідних експертиз. Герою слава! Лучани знову стали на коліна перед домовиною героя. Сьогодні у місті попрощалися із Андрієм Ніколайчуком. Воїну було 44 роки. Загинув у квітні минулого року, захищаючи металургійний комбінат «Азовсталь» у Маріуполі. Тіло Андрія повернули в рідну країну в рамках обміну з Росією. Ми були на одній ділянці з ним. Моя група розвідки якраз там відпрацьовувала. Нас з 8 поранило 5, і ми нас евакували, а він з хлопцями ще залишився. Але після того він більше не виходив на зв'язок. Як Луцьк прощався із захисником, який віддав своє життя за українців та Україну, дивіться у вечірньому випуску новин о 19:00. Біля Бахмуту загинув 24-річний уродженець села Річиця Забродівської громади Ковульського району Віталій Кобець. Старший лейтенант, командир танкового взводу, останній бій прийняв у неділю 5 березня. Про це повідомив голова Забродівської громади Микола Калачук. Під час битви за місто Бахмут Донецької області загинув цілий танковий екіпаж 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» сухопутних військ Збройних сил України. Це водій, механік Андрій Мальник, навідник Сергій Леонтів та командир екіпажу волинянин Віталій Кобець. Йому назавжди буде 24 роки. Вічна шана і слава героям!
Сьогодні у Луцьку скликали позачергову сесію міськради. Питання єдине – виділити гроші для батальйону 100-ї бригади тероборони Волині. Днями бійців, які тримали кордони з Білоруссю, відправили у саме пекло війни. Військовослужбовці воюють у Бахмуті, як кажуть їхні рідні, без достатнього забезпечення. Гроші, аби закупити найнеобхідніше, виділили на позачерговій сесії Луцькради. Допомогти нашим захисникам можете й ви. Детальніше у сюжеті. Позачергова сесія Луцької міської ради. Єдине питання сьогодні – зміни до бюджету. Депутати голосуватимуть за те, щоб виділити гроші на допомогу для батальйону 100-ї окремої бригади тероборони Волині. Зараз бійці воюють у Бахмуті. Одні з найбільш гарячих точок фронту, і вони звернулися до нас по допомогу. На Бахмут відправили підрозділ, у котрому служив Сергій Панасюк, воїн, який 25 лютого загинув під кордоном із Білоруссю. І вже за лічені дні весь батальйон відправили на схід. Побратими, які могли щось знати про загадкову смерть Сергія, вже буквально у пеклі війни. До того ж, не маючи для цього достатнього забезпечення. Родичі бійців, яких передислокували, відкривають численні збори, бо у хлопців немає найнеобхіднішого. Сота бригада, 53-й батальйон, де знаходиться Юра, потребує багато – дрони, рації, Starlink, тепловізори, акумулятори, медичні засоби. Придбати все самотужки рідні та близькі бійців не можуть, а обладнання військовослужбовцям потрібне вже. Гроші на його придбання вирішили виділити у Луцькраді. Ми передбачаємо 5 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів, в тому числі з тепловізорами, тепловізійних прицілів, тепловізорів, далекомірів, рації, зарядних станцій, старлінків, тактичних окулярів і інших засобів, ті, які сьогодні є найбільш необхідними для виконання завдань. Рішення приймають одноголосно. За 31 рішення прийнято. Також за одноденний заробіток працівників міської ради в подальшому планують придбати автомобілі, а найближчим часом проведуть тендер, щоб закупити обладнання, на яке виділили гроші сьогодні. Поки договір, оголошення тендеру і так далі. Це орієнтовно 2 тижні. Деякі позиції можуть бути куплені швидше, деякі пізніше, поки вони будуть доставлені. Тому що це ж не ті речі, які є так геть в повсякденному використанні в нас. А тоді десь будуть завезені в нашу бригаду. Тим часом воїни 53-го батальйону 100-ї бригади вже перебувають на сході. Зараз для них важлива будь-яка допомога. Зробити свій внесок у збір коштів на закупівлю безпілотників для волинських тероборонівців можете й ви за реквізитами благодійного фонду «Волинь-2014», які ви бачите на екрані. Призначення платежу на закупівлю «Мавік-3» для волинських тероборонівців на передовій. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. 7 березня з 9 ранку на вулиці Кравчука у Луцьку тимчасово перекрили рух транспорту у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт на водогоні. Про це повідомили у Луцькій міськраді. На ділянці від 36 до 40 будинків комунальники виконують роботи із заміни частини труби. Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно тиждень. Воду під час робіт обіцяють не відключати. За добу волинські рятувальники ліквідували 5 пожеж. 6 березня вранці вогнеборці ліквідували пожежу у господарській споруді села Залізниця Камінь-Каширського району. 2 пожежі ліквідували на Ковальщині. У селі Пісочне через необережне поводження з вогнем під час коріння горів дерев'яний будинок. А у селі Лисняки ліквідували пожежу в дерев'яній господарській споруді. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Близько півночі 7 березня горів легковий автомобіль у селі Волиця Володимирського району. Швидше за все, через несправність електричної системи. Сьогодні ж вранці у Нововолинську ліквідували пожежу в житловому будинку. Можлива причина – коротке замикання електромережі. На щастя, обійшлося без жертв. Чесний, відповідальний та комунікабельний – такі риси мусить мати професійний рієлтор. Волинські фахівці з нерухомості взялися вчити молодь азам рієлторства. А щоб навчання було не сухим і цікавим, поділилися власними кейсами продажу нерухомості, які чудово працюють на практиці. Про те, чому молодь нині хоче працювати у сфері продажів нерухомості та що потрібно, аби робити це професійно – дивіться у сюжеті.
Усі ці люди хочуть поповнити лави професійних фахівців із нерухомості. Хтось уже має декілька записів у трудовій книжці, хтось щойно закінчив школу. Олег працює в банку, у вільний час фотографує. Нині ж вирішив приміряти на себе нову професію – рієлтора. Це перспективно, як я вважаю. Хочу вийти в деякій мірі з зони комфорту, тобто досягнути якусь нову нішу, так би мовити. Ну, відповідно, роль фотографії тут також має свій чинник, тому хочеться розвиватися знову ж таки в цьому напрямку. Триденну школу рієлторів організувала команда Волинського регіонального відділення Асоціації фахівців із нерухомості України. Експертність рієлтора, фаховість – це є основні критерії. Запитів на такий захід, каже сертифікована рієлторка Асоціації фахівців з нерухомості України Тетяна Кравець, було чимало. У час війни багато людей залишилися без заробітку, а великий відсоток із них шукав роботу в агентствах нерухомості. Нам хочеться, щоб наші лави поповнювались професійними рієлторами, щоб якісна послуга надавалася тим людям, продавцям чи покупцям, які потребують цього. Саме тому ми створили цю школу для людей, які не мають відношення до цієї сфери діяльності. Максиму лишень 18. Хлопець почав цікавитись нерухомістю, ще будучи школярем. Нині ж хоче стати професійним рієлтором. Враховуючи те, що ми зараз перебуваємо в стані війни, і війна ця закінчиться двома сценаріями – або ми переможемо, або вони програють, то на ринок нерухомості безпосередньо будуть вливатися колосальні інвестиції за кордону. І якщо ми побудуємо себе в військовий час, коли нам зараз дуже важко, ми побудуємо себе як професіонали на ринку нерухомості, то після завершення війни нам буде кратно легше це робити. Школа рієлторів, каже Тетяна Кравець, це відмінний шанс зрозуміло і доступно отримати інформацію від людей, які не просто розуміються в нерухомості, а вміють чути, бачити потреби і бажання замовника. Школа дає базу знань, як правильно треба працювати. Якщо є зацікавлені особи, ми завжди проконсультуємо, покажемо, розкажемо, навчимо там, де ми можемо. Ми завжди ділимося досвідом. Почути про досвід професіоналів з Асоціації фахівців із нерухомості прийшла лучанка Юлія. Подобається, і це дуже перспективно, так як це можливість працювати самому на себе. Хочу рухатись далі. Зараз я працюю на оренді, далі я хочу і продажем займатися, і рухатись далі. Свій професійний кейс привідкрив і очільник Волинського регіонального відділення Асоціації фахівців із нерухомості України. Продавець має продати максимально дорого свою нерухомість, а і в короткі терміни, ну, власне, не те, щоб в короткі, у визначені терміни, а покупець має купити найкраще за ту ціну, яку він в змозі оплатити. Рієлторами бути не складно. Куди складніше, наголосили спікери, тримати марку саме фахового продавця нерухомості. Фаховий рієлтор – це не просто дати оголошення, розмістити оголошення і очікувати, поки хтось по тому оголошенню зателефонує. Це великий пласт роботи проводиться. Як і в кожній сфері, як і в кожній професії є якісь моменти недоброго виконання своєї роботи. Саме тому ми проводимо школи, курси підвищення кваліфікації діючих рієлторів, щоб надавати якісну послугу. Школа рієлторів, кажуть її учні, це відмінний спосіб швидко, якісно і доступно ознайомитися із азами рієлторства. Ба більше, неабияким плюсом таких навчань є практичний досвід спікерів, які мають імена на всеукраїнському рівні. Ми будуємо ракетоносії, двигуни до них, ми багато винаходів людству припіднесли і повинні також тримати цю марку, що ми також припідносимо круту сферу нерухомості. Достатньо за кордоном сказати «I'm from Ukraine» і тобою будуть вже пишатися твоєю волею, твоєю сміливістю. До ринку нерухомості це також має відношення. Ми маємо бути професіоналами, тримати свою марку і свій бренд. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!